була в мене своя квіткова майстерня. Я займалась квітами на протязі 5 років. Квіти – це завжди такий товар. Потрібно було привезти, завезти. І замовлення було, і того. В нас ще наближалося 8 березня, ми всі готувалися, флористи, до цього чудового свята. Ось тому, якби я не думала про війну, мені хотілося всім жінкам подарувати це свято. Мене звати Ольга Дейнека. Родом я з Хмельницького, але колись давно переїхала в місто Харків. Я проснулася, я не пам'ятаю, о 5 годині чи в якій, від дуже таких гучних вибухів, тряслися вікна. Я побачила такі світові, як шари почали летіти. У мене був перелом за пару днів до війни. Був гіпс, я змогла тільки взяти костилі і дитину. Ми сіли на машину, бо перелом був на лівій нозі. Ось машина на автоматі, так ми і приїхали сюди. Вже виїжджали з Харкова, ми ще виїхали вчасно, тому що через півгодини вже люди не могли виїжджати звідти. Було дуже багато пробок, вже не випускали. І мені з ними телефонували, просили: «Оля, повертайся, бо там просто страшне, там їдуть танки». Я кажу: «Ні, мені потрібно їхати». Я розуміла, що я одна з дитиною з костелями, я не зможу якось там допомагати йому. Тим більше йому 8 років і в мене маленький ще. Ось тому я їхала тільки вперед. Немає навіть в кого запитати, як там наш будинок. Потрошки почала рухатися, захотіла якось допомагати нашій країні. Дали можливість волонтерити. Люди приходять, ми допомагаємо і підбираємо речі, які потрібні, і по догляду за дітьми, і якісь суміші. За кордон я не поїхала, я не хочу. Якби я рахую, що це моя земля, ми маємо допомагати, чим ми зможемо. Я сподіваюся, що скоро це все скінчиться і буде в нас мир, і перемога тільки буде за нами.